З новими пакетами підключення для S700 дані з комбайна автоматично передаються через JD-Link до центру операцій в системі myjohndeere.com. Тут можна переглянути усі дані про збір врожаю комбайном, а також стежити за основними функціями, як-от рівнем палива та ємністю зернового бункера. Крім того, за допомогою безпровідного підключення керівники можуть надсилати завдання до комбайна, а також мають доступ до його дисплея, щоб віддалено допомагати усувати проблеми і несправності. Якщо ви дозволите, доступ до даних і дисплея комбайна може отримати також ваш дилер, який забезпечить послуги віддаленого моніторингу. John Deere Farm Site – пакет послуг, створений для покращення продуктивності врожаю завдяки оптимізації експлуатації машини, її технічного обслуговування та логістики. Пакети підключення для S700 – це доступ до даних у реальному часі, обґрунтовані рішення на основі фактів і продуктивніший збір урожаю.